Олена Богдан – єдина жінка серед чоловічого складу військового оркестру 406-ї артилерійської бригади. Вітання від колег почала отримувати ще 7 березня. Каже, у армії працює за контрактом, а в колективі почувається дуже добре. Так комфортно, дуже комфортно. Ну, вони мене поважають, на мою думку. Я їх теж люблю, поважаю. І дуже гарно працюється. Оркестр, у якому служить Олена, запросили взяти участь у передсвятковій виставі «Артисти російського театру». История возникновения этого содружества очень простая. Мы проводили вот в стенах нашего театра отчетный концерт оркестра этой военной части и послушали, как ребята замечательно играют, с какой душой, с каким артистизмом работает их дирижер Виталий Матюк. Мы вдохновились и вот буквально сразу по окончании концерта предложили сотрудничество. Музична програма, у якій задіяні військові музиканти, танцівниці та артисти-вокалісти театру, була вперше показана на День усіх закоханих 14 лютого. До 8 березня сценарій трохи змінили. Ми підготували різножанрову музику, яка розказує про твори, розказують музичні про весну, про як цвітуть квіти. Ну, я кажу, секретності не будемо, як кажуть, показувати, розказувати. Я думаю, все глядачі самі оцінять і скажуть, чи сподобалось, чи не сподобалось їм. Із гумором та яскравими емоціями дієві особи підводять глядачів до висновку, що вдвох краще, ніж одному. Конфлікт між двома ведучими, який від такого, скажімо так, недружелюбия, да, переходить прямо таки в хорошу, крепку дружбу, і навіть где-то, може бути, в таку вполне дружескую любов. Під час вистави у глядацькій залі був аншлаг. Все билеты полностью в зал. Сегодня даже спрашивают входные билеты, но, к сожалению, зал не может принять. Сегодня 426 проданных мест. Задоволені від концерту і святковий настрій отримали і жінки, і чоловіки. Ми вибрали этот театр, потому что мы очень часто ходим в русский театр. Мы знаем этот театр, нам очень нравится этот театр. Каждая женщина хочет перед праздником получить положительные эмоции. Дело в том, что я сам тесно связан з духовою музикою, і хочу отримати удовольствие від концерту. Учасники святкового дійства не виключають, що таким складом вийдуть до глядачів ще не раз. Тетяна Філіпова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.